Військовий шлях розпочався зразу після школи. Після 11 класу я закінчив і вирішив, що поступлю в Національну академію сухопутних військ. Тобто в 15-му році я такий почав шлях, в 19-му її закінчив і пішов працювати в військову частину, 93-ю бригаду. У мене тато військовий, ми жили колись в гарнізоні, і якось так у нас з дитинства все подобалось. Вперше стикнувся з війною в 19-му році. Ми випустились, прийшли в бригаду, прийшли злагодження, і в грудні 19-го року ми виїхали. Це був мій перший напрямок. Це була Луганська область, село Новотошківське. Перший виїзд, і я був командиром роти. Тоді вже 152-й я почував. Це був найбільший калібр, який по нам стріляв міномети. Ми так продвигалися, нас була відстань до противника там від 300 метрів до кілометра. І ми продвигалися, і на одному з напрямків скоротили цю відстань від кілометра до 250 метрів. Встиг відгуляти відпустку зимову. І приїхав в частину, вже тоді в частині починалась підготовка. Ми не знали, до чого ми готуємося, просто мали бути готові там виїхати в будь-яку минуту. Приїхали ми в Сумську область 24-го в 12 ночі, начало першого, ми почали розгрузку. І вже в той момент, вже почалась війна, бо ми стояли недалеко від кордону, розгружалися, і вже з російської сторони полетіли гради по території України. По дорозі зустрічали вже техніку кинуту, противника не зустрічали. Це були вже невеликі підрозділи противників на той момент. Це були такі остатки, які тікали з Ахтирки. І ми тоді продвинулись дуже близько до кордону, в такий населений пункт, як Велика Писарівка. Там до кордону з Росією залишалося кілометра три до пропускного пункту Росії. І ще там ми зустрічали війська. Це були мої такі перші стички, де я зустрів противника як командир роти. Я об'їжджав позиції, просто їхав через поле, і в полі лежало 4 чоловіка, які просто вже через ліса всі верталися до кордону. Перші полонені в мене ще були в Сумській області. Все, що вони казали, це на початку, ті, хто такий був чуть сильніше духом, то казали, що їдуть на учення. А такі, хто хотів жити сильно, казали, знають, куди їдуть і знають, що робити. То були полонені з розвідувального батальйону. І там був один бурят, командир взвода. Він вмер відразу, бо він не хотів здаватись. А радіст, взяли ми в плен радіста, і він сказав, що ми висувались до Сум, мали йти туди, передати кількість військових, техніки в Сумах, обстановку. Аптечки там ще совєтські, я бачив колись з Афганістана, там всякі відео, там такі пластмасові були, набір там такий. От, а це такі аптечки були, там було обезболюючі в них, зеленка, всяке таке, жгути в них резинові, нічого не помінялось. Бронежилети старіші такі, і в них така пластинка невеличка, вона така, от така, вона тільки закриває отак груди, і все, і вона в них одна. Я зустрічав чоловік, навірно, з 15 російських вбитих. Ми там документи шукали в них вже, то все. В них було тільки по одній пластині, або ззаді, або спереді. Тобто вони вибирали, куди її поставити. Переїхали ми на напрямок Балаклії. Там була голова, сільська голова, так сказати. І там жіночка хороша, і вона знала, що ми приїдемо. Вона нам дзвонила і доповідала інформацію, що в селі вже є русські, а це від Балаклеї 5 кілометрів село, що в селі вже є російські війська. Але вони всі жили там на розслабоні, в двох хатинках самих гарних в центрі села. Поки вони в хатах сиділи всі, ми зайняли всі рубежі призначені нам. І вже потім всередині села починали розбиратись з ними. Тобто підмога вже їм не могла під'їхати. Таке взяли в маленьке кольцо. Я переїхав в населений пункт Первомайське, це напротив посілка Байрак і Гусаровки. В Новій Гусаровці, там Гусаровка, Нова Гусаровка, населені пункти, де коли потім ми їх займали, то
заїжджали туди, зустрічали по дорозі розстріляні машини з гражданськими людьми з танка. Їх на сторону України не випускали. Вони навіть не могли втікти, бо хто тікав, їх розстрілювали на виїзді з села. І ми там зайняли рубежі, ми мали віджимати поселок Байрак. Підійшли ми до того села на відстань 500 метрів. Але так, як оказалося, що там в селі нормальна БТГР стоїть і бронегрупа в них крепка, тобто там було біля 10 танків на два села, то ми в той момент то село не брали. Потім вони рішили щемити нас і відправляли свої підготовлені ДРГ з квадрокоптерами. Бо була ситуація, що вийшла ДРГ російська, і під квадрокоптер почала по моїм позиціям з міномета стріляти. І вийшло так, що пару чоловік з тої позиції відійшло назад, а 5 чоловік залишилось там. Ну і я зібрав манатки, сів у машину, думаю, поїду, скажу, щоб назад верталися. Приїхав я туди, їм сказав, щоб вертались назад, вони да, вертаємося, послухали, обстріл кінчився. І я думаю, поїду я до командира взводу, обстановку дізнаюсь. Я приїжджаю туди, виходжу на нього на радійку, а він вже не виходить. Я проходжу ще метрів з 50, бачу, своє БМП стоїть нашого підрозділу, і чую в радійку ДРГ, і починається купа стрільби. Тоді мого водія вбили. Мене, це було моє перше поранення польове. Я там в полі лежав, ждав поки, що буде, чи плін, чи все буде нормально. Мене забрали, так. Да. Поранення в мене було не на виліт. Пуля залишилась в мені, і воно мені зайшло ззаді, так, біля хребта, так, в м'якій ткані. І отак прилетіло от сюди, до ноги аж. Отак, зверху вниз. І все, мені сказали, бистренько заживе. Ніхто різати не буде, бо дуже багато нервових закінчень там. Сказали, якщо ми будемо ковирятись, ти можеш взагалі не ходити ближайший рік, бо нерв зачепимо і все. Зажило в мене швидко, і 20 березня мене забрали, а 15 квітня я вже вернувся назад в стрій. Поступає команда мені переїжджати моїм підрозділом, моєю однією ротою, в резерв командира бригади на напрямок Ізюму. Барвінкове, туди. В населений пункт Нова Дмитрівка. Ми відбили три наступи російських. Це один був танковий наступ, просто шість танків розгорнулося в полі і почали їхати вперед, стріляти отак без нічого. На скільки 70 метрів розібрали. Так, тут метрів, наверное, 150 танчик і башня. Три хлопці мої знешкодили, три вернулись назад до себе додому. Один наступ був, це вже був на село Нова Дмитрівка. Це була механізована рота, яка наступала. Вони їхали, розгорнулись, да, і знову ми почали відстрілювати їх. Три БМП і медичну МТЛБ вони лишили. Вони потім мені в підрозділі служили, я їх собі забрав. І взяли там одного полоненого, остальні потікали по лісах, по посадках, там вже їх долавлювали. І один наступ був, це з правого флангу на село. Там теж наступав танк, їхав спереду. І ззаді 5 БМП. Танк підірвався на протитанковій міні. І все, і БМП розвернулись і поїхали. Була підготовка до наступу. Я якраз обходив свої позиції, і мене ранило. Так бахкали снаряди десь далеко, ну я думаю, піду, що я буду сидіти, ждати. Вони бахкали далеко-далеко. Я йшов і бахнуло дуже близько. Це був снаряд, мабуть, 152-й калібру. Він бахнув від мене в метрах 15, але він мене перелетів і бахнув ззаді. В більшості осколки назад не йдуть. Але через те, що він попав в асфальт, то мене так зацепило. Осколки всі пішли просто вверх, в боки. Він в землю не зарився, він зразу на асфальті розірвався. Уламки мені попали в стегно, верхню частину, там прямо на згибі біля сустава. Мене бистренько забрали. Як бистренько? Через півчаса, бо був дуже масовий обстріл потім. Після того я лежав в підвалі, потім мене забрали, бо я був лежачий. Мені поставили цей апарат Елізарова, шпицями прикріпили ногу до тазу.
Тобто я не міг ні сидіти, нічого. Я був тільки лежачий. В той момент такі були думки, типу, відріжте мені ту ногу, наша вона мені. Я буду нормально ходити на одній і сидіти, бо це було саме хуже. І мені в Швеції зробили операцію, вставили туди штирь швидко, і я вже через місяць їздив на колясці, а через пару тижнів після коляски я вже на костилі став і ходжу. І я зараз планую відпустка, відновитись трохи і назад вертатись. Два поранення мене не зупиняють.